Інклюзивно-ресурсний центр – нова установа в інклюзії. Один з таких працюватиме на базі Хустської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 5. Ми ще не повністю завершили його, але він сформований. Матеріальна база ще не зовсім завершена, але сам центр створено рішенням виконкому, проведено конкурс, прийнято керівника, призначено керівника. Шкромида Лариса Дмитрівна буде ним опікатися, розроблено штати, під них закладено кошти, таким чином він уже існує. Завдяки зусиллям міського голови і депутатського корпусу сприйняли це, важливість цього питання для нашої громади, і було реорганізовано на базі міської психолого-медико-педагогічної консультації. Це було зазначено в нормативних документах. Відкриття особливого центру планують за місяць. Тут діятиме індивідуальна програма розвитку для дітей з особливими освітніми потребами. Наразі триває набір фахівців. Батьки, які мають дітей з особливими освітніми потребами, зможуть звернутися за допомогою у інклюзивно-ресурсний центр, тому що тут буде працювати велика команда фахівців, які зможуть надати допомогу як самим дітям, так і рекомендації батькам. Всі одинакові не можуть бути. Сподіваюся, маю розуміння серед своїх колег, педагогів. Будемо залучати максимум педагогів, які мають спеціальну корекційну педагогічну освіту. Це олігофренопедагоги, сурдопедагоги, тифлопедагоги. Дивлячись по діагнозу дитини, який буде визначено. Закон України про освіту визначив поняття особи з особливими освітніми потребами. До категорії таких осіб можуть підпадати не тільки учні з інвалідністю, а й внутрішньо переміщені особи, діти-біженці та діти, які потребують додаткового та тимчасового захисту. Особи – учні з особливими мовними освітніми потребами. Аби впровадити нові рамки освітнього закону, вільні шкільні приміщення у Хусті передали під особливий центр. Це не передбачає, що усі діти перейдуть у п'яту школу з особливими потребами. Ні, вони будуть знаходитися в звичайних школах, у всіх школах міста, але працівники цього центру будуть надавати їм додаткові послуги, які вже виходять з їхніх нозологій і їхніх потреб. Окремі приміщення тут вже придатні для експлуатації. Деякі чекають реконструкції. Дітки з особливими потребами, вони мають право жити в соціумі. І ми маємо їх соціалізувати і створити для них всі умови, щоб вони себе відчували повноцінними громадянами нашої України.